Друзі, усім привіт! Про футбол поговорили, тепер давайте поговоримо про бокс. Брати Кличко змусили полюбити спершу себе, а потім і бокс загалом. Саме завдяки ним Україна нині сміливо називає себе боксерською державою. Наприкінці минулого, початку нинішнього тисячоліття боксерські бої братів Кличків обговорювали навіть у сільських автобусах, як раніше обговорювали футбол. Їхні виходи на ринг ставали подією національного масштабу. Це було ще на зорі їхньої кар'єри, коли про чемпіонські пояси можна було тільки мріяти. У 2003 році Віталій Кличко зійшовся з Леноксом Льюісом. Бій був рівний, але Віталій розквасив обличчя Льюіса, і рефері зупинив його. Це стало сигналом для Льюіса, що його перевага на рингу більше не очевидна. Після цього він завершив кар'єру, і світовий бокс перейшов у руки братів Кличків. А епоха їхнього домінування тривала більше 10 років. Володимир Кличко народився 25 березня 1976 року. Віталій – старший брат, на той час мав уже 4 роки. Їхній батько, полковник авіації, брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році. Його здоров'я постраждало від частих перебувань у зоні відчуження, і він помер 13 липня 2011 року в 64 роки. Володимир Кличко зосередився на класичному боксі, на відміну від старшого брата Віталія, який надавав перевагу кікбоксингу. У 1994 році Володимир виграв чемпіонат Європи серед юніорів, а в 1996 році став срібним призером дорослого Євро. Перед Олімпіадою 1996 року в Атланті брати мали бути олімпійськими надіями України, але Віталія до ігор не допустили через участь у професійних боях з кікбоксингу. Володимир поїхав сам і виграв золото в найважчій категорії, ставши першим білим чемпіоном у цій вазі в історії. Вони розпочали свою кар'єру саме в Німеччині. Віталій провів 13 боїв у перший рік, Володимир – 17. Володимир не зміг нокаутувати американця Карлоса Монро. Але в наступному бою здолав його. У грудні 1998 року брати вперше виступили на батьківщині в Україні. Але Володимир був спантеличений ажіотажем і не зміг сконцентруватися на бою. Його суперник встояв до 11-го раунду, поки Володимир не здолав його нокаутом. Незважаючи на те, що Володимира вважали менш витривалим у порівнянні з братом, він виграв титул чемпіона Європи та відправив у нокаут Паї Вольфрамма. У 2000 році Володимир помстився за брата, здобувши титул чемпіона світу, перемігши Кріса Бірта. Віталій відновився після травми і переміг П'юріті. Але у 2003 році Володимир зазнав катастрофічної поразки від Корі Сандерса, що призвело до
звинувачень у скляному підборідді. Після ще однієї поразки від Ламана Брюстера репутація Володимира була під загрозою. Однак він змінив тренера, почавши працювати з Еммануелем Стюардом. У вересні 2005 року Володимир здобув титул чемпіона світу за версією WBO, перемігши Семюеля Пітера, незважаючи на 3 нокдауни у першому раунді. Після цього він переміг Кріса Бірда, Келвіна Брюка і Рея Остіна. У 2007 році Володимир взяв реванш у Брюстера, перемігши його нокаутом, а через півроку виграв титул чемпіона. Володимир Кличко домінував у боксерському світі. Проте справжнім викликом став бій з Девідом Хеєм, британцем, який перейшов у важку вагу з наміром зупинити гегемонію кличків. Спочатку планувався бій з Віталієм, але через травму українця він не відбувся. І Хей влаштував гучні заяви щодо Володимира. У рингу Володимир домінував, вигравши бій. Невдовзі прийшов момент, коли на арені з'явився Тайсон Ф'юрі, який став першим, хто зумів перемогти Кличка за всі ці роки. У листопаді 2015 року Ф'юрі перебоксував Володимира, не залишивши йому шансів. Це був переломний момент у кар'єрі Кличка. Адже навіть судді не могли і не мали сумнівів у перемозі Ф'юрі, який продемонстрував агресивний стиль і впевненість на рингу. Останній бій Володимира Кличка проти Ентоні Джошуа став важливою подією у кар'єрі українця. Після поразки від Тайсона Ф'юрі багато хто очікував, що Кличко завершить кар'єру. Але він вирішив продовжити шлях і битися з молодим британцем. У цьому році Володимир виглядав дуже впевнено і активно, незважаючи на свою вікову перевагу. Він не захищався традиційними клінчами і намагався провести бій у відкритому стилі, що викликало захоплення у шанувальників. Проте, незважаючи на невеликі зусилля, він поступився Джошуа, який, хоч і був молодим, здобув перемогу. Цей бій став кульмінацією кар'єри Кличка, який провів 69 поєдинків, з яких лише 5 завершились поразками. Після бою з Джошуа Володимир вирішив не йти на матч-реванш, що безсумнівно було мудрим рішенням, адже на той момент він уже вичерпав свої сили. У 2001 році група Рамштайн написала пісню «Son», яка стала частиною їхнього альбому «Mutter». Цю композицію вони створили за замовленням братів Кличків, щоб використати її як музичний супровід для їхнього боксерського рингу. Ідея такого тексту пісні була проста. Рахунок від 1 до 9, що мало пов'язати прямий аналогічний зв'язок з нокдауном. Після такого ж пісня також містила відсилки до кар'єри Кличка і його
популярності серед фанатів. Тут сходить сонце, воно найяскравіша зірка. Однак український боксер не був сильно вражений треком. За свою кар'єру брати Клички отримали безліч міжнародних нагород, у тому числі численні титули чемпіонів світу. Вони є одними з найбільш успішних бійців у історії боксу. Крім того, обидва брати отримували звання спортсмен року в Україні. Ось така історія. Пишіть, чи дізналися ви щось нове, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!